Вітаю вас, дорогі глядачі. Путін зрадив Росію і загнав себе в пастку. Про це та на інші теми ми поговоримо зараз в ефірі YouTube War and Politics 24. Мене звати Ірина Узлова і я рада приєднати до нашої розмови Михайла Шейтельмана, політехнолога. Михайле, вітаю. Дякуємо, що ви з нами. Рада вас бачити. Привіт, Ірино. Дякую. Збройні сили України досягають своїх цілей у Курській області і ми маємо більше надходжень до обмінного фонду. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський поінформував президента України Володимира Зеленського про ситуацію на передовій. Серед іншого, Україна відрізує російські війська, зруйнувавши останній третій міст у Курській області. Але, знаєте, Путін, схоже, із задоволенням здійснює закордонні візити в місця, де його поки що не можуть посадити за ґрати за викрадення українських дітей, і насолоджується життям в Азербайджані, розважаючись в неформальній обстановці. Чи можемо ми стверджувати, Михайле, що зараз і російська армія, і сам Путін опинилися в пастці? І чому Путін досі не шукає вихід з нашої інтервенції та мовчав протягом 2 тижнів щодо українського наступу в Курській області? Так, дійсно, цей візит Путіна до Азербайджану дуже цікавий, і навколо цього багато конспірології, тому що Азербайджан не є союзником Росії, це не одна з країн-союзників Росії. Білорусь, наприклад, була в подібній ситуації, коли українські війська вторглися на російську територію. Логічно, наприклад, було попросити допомоги у Білорусі або попросити допомоги в інших російських союзників зі свого військового союзу. Але Азербайджан – ні. І Азербайджан перебував у війні з Вірменією до останнього часу, причому Росія підтримувала Вірменію. Отже, російські війська також були розміщені на території Азербайджану, у Карабасі, до минулого року. Буквально кілька місяців тому російські війська покинули Азербайджан. Тому очевидно, що всі ці розмови з президентом Алієвим, президентом Азербайджану, не про війну. Це щось про економіку, про продаж газу чи нафти чи щось таке, тому що Азербайджан зараз є одним із найбільших постачальників газу до Європи. Вони постачають газ з Каспійського моря трубопроводом, газопроводом, через Кавказ і Туреччину до Європи. І частково Азербайджан замінив Росію на європейському ринку. Тому я вважаю, що всі ці зустрічі, вони здебільшого стосуються цього питання газу та нафти. І це дуже дивний час для цього. Це дуже дивний час. Ще одна дивна річ у цьому візиті полягає в тому, що цей візит є несподіваним, ніби не запланованим. Зазвичай, в офісі Путіна анонсують такі візити на пару місяців вперед. Наприклад, минулого місяця, це було в травні чи червні, Путін їздив до В'єтнаму, і про це було оголошено ще кілька місяців до цього, але не зараз. А тут ми знали про цей візит буквально за 2 дні до самого візиту. Тож, можливо, це якось пов'язано із ситуацією в Москві. Тож, я вважаю, що політична ситуація в Москві зараз дуже напружена, особливо навколо офісу Путіна. Всі чекали від Путіна якоїсь реакції на українське вторгнення в Курську область, але насправді ніякої реакції немає. Зовсім жодної реакції. Зовсім, так. І, ймовірно, Путін хоче почекати якийсь час. Це його манера, його звичайна манера почекати деякий час і подивитися, можливо, якимось чином ця криза вирішиться сама собою без нього, так, без участі Путіна. Він поводився так в багатьох ситуаціях. Наприклад, минулого року, рік тому приблизно, був державний переворот Пригожина, який був головним командиром приватної армії ПВК «Вагнер», і цей державний переворот майже вдався.
І сили Пригожина пішли від лінії фронту в Україні до Ростовської області в Росії, а потім майже дісталися до Москви. А Путін, він просто покинув Москву і зберігав мовчання. Він зберігав мовчання під час усього цього державного перевороту. Така ж ситуація і зараз. І більше того, вчора ми побачили Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі. І він виглядав як прес-секретар Путіна, тому що він сказав: «Добре, всі питали, чому Росія не використовує ядерну зброю, наприклад». І він дав відповідь, як нібито від Путіна, але за всю цю, скажімо так, кризу в Курській області, майже 2 тижні, ми так і не почули офіційного речника Путіна, Пескова. Він відсутній понад 2 тижні. Можливо, у нього канікули. Так, більше 2 тижнів. Відпустка. Більше 2 тижнів. У Криму. Це важко уявити. У такій ситуації Іноземна армія вторглася в Росію, окупувала частину російської території, понад 1000 квадратних кілометрів. І всі ці 2 тижні речник Кремля, головний речник, єдиний речник Кремля, просто не на своєму місці, ніхто не знає, де, у відпустці. Зараз він у відпустці. І тепер Путін теж неформально у відпустці, а з якимось закордонним візитом. Так що це дуже дивно, скажімо так. Отже, можна сказати, що Лукашенко сьогодні схожий на Пескова, тому що дійсно ви згадували про його виступ і про його інтерв'ю телеканалу «Росія». Чоловікові пропагандистської журналістки Скабєєвої, Євгену Попову, а може, як хтось пожартував, що він як дружина Скабєєвої, цей Попов. І ця розмова була дивною, але ми розуміємо, що всі ці меседжі від Лукашенка дійсно схожі на меседжі від Путіна, і він, можливо, навіть запитав у Путіна, що він має сказати в цьому діалозі, в цьому інтерв'ю. Так, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що якби Росія застосувала ядерну зброю, Україна була б дуже щаслива. Адже у Кремля вже не було б союзників, і в Білорусі теж. Михайле, як ви можете читати ці меседжі? Що насправді ховається за цією маніпулятивною заявою Лукашенка? Лукашенко зараз виглядає тимчасовим президентом Росії, а не президентом Білорусі. Тому що всі його ходи були схожі на російські, а не на білоруські. Насамперед він перекинув свої військові сили до кордону з Україною. Він особисто в цьому інтерв'ю, про яке ви згадали, сказав, що третина його армії зараз на кордоні України, між Україною та Білоруссю. Отже, фактично Лукашенко дав військову відповідь на українське вторгнення до Росії. Але не лише військову, а й політичну. Він запропонував Україні переговори зараз, якраз у цьому інтерв'ю. А кілька днів тому він окремо сказав, також в цьому інтерв'ю і в якомусь іншому виступі в самій Білорусі він сказав, що це час для переговорів, як 3 слов'янські народи, білоруси, росіяни і українці, не мають за що воювати. І це просто війна США та Європи, а не наша війна, щось таке. Це схоже на звичайну риторику Путіна. І це виглядає так, що це повідомлення з Москви, безумовно, це послання з Москви. І знову ж таки, ми бачимо це вдруге. Я маю на увазі, що під час кризи ПВК «Вагнер», про яку я згадував, у нас була така ж картина. Коли Путін втік з Москви, саме Лукашенко вів переговори з головою ПВК «Вагнер» Пригожиним, щоб зупинити державний переворот і поїхати до Кремля для переговорів. І тепер знову Лукашенко хоче грати ту саму роль.
Напевно, він хоче щось на кшталт Мінська-3, тому що ви знаєте, між Росією і Україною є дві угоди – Мінськ-1 і Мінськ-2, і були домовленості про війну на Донбасі, які були укладені в 2014 і 2015 роках. І зараз він хоче наступного, типу, продовження цих домовленостей. Але очевидно, що український уряд і український народ не хочуть цих переговорів, і вони не хочуть жодних угод з Росією на цьому етапі. Але така ж проблема із ядерною зброєю. Путін і все його керівництво, я маю на увазі адміністрацію, я не можу сказати, що це уряд, тому що це не зовсім уряд, це як банда Путіна, скажімо так. Дуже багато представників путінської банди дуже багато разів публічно говорили, що на будь-яке вторгнення на російську територію буде ядерна відповідь, ядерне бомбардування. І зараз, протягом цих 2 тижнів, ми більше не чуємо цих погроз з Москви. Це дуже дивно, адже саме це і сталося зараз. Ми перетнули червону лінію, українські війська перетнули не тільки російський кордон, вони перетнули політичну червону лінію, але ми нічого не чуємо з Москви про це. Зараз ми почули це від Лукашенка, який сказав, це погана ідея – використовувати ядерну зброю, тому що, за словами Лукашенко, це буде добре для України, це хороший шанс для України, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України, тому що українці будуть щасливі. Це щось божевільне. Це абсолютно, я не знаю, це щось на кшталт ідеї КФК, що українці будуть щасливі. Це Джордж Орвелл сказав би, що так, що Україна буде щаслива, якщо Росія застосує ядерну зброю проти України. І причина, яку приводить Лукашенка, полягає в тому, що в цьому випадку Білорусь і Росія втратять усіх своїх союзників по всьому світу. Але у них немає союзників, у них є тільки Північна Корея та Іран. І це всі союзники Росії. Але, можливо, Лукашенко має на увазі Китай, наприклад, тому що ми знаємо, що Китай весь час, протягом усієї повномасштабної війни, каже, що це ненормально – застосовувати ядерну зброю у 21 столітті, і застерігає Путіна від цього кроку. Можливо, але в першу чергу Китай не такий очевидний союзник Росії. Це скоріше нейтральна країна. Вони не допомагають Росії, вони не постачають зброю, як Білорусь постачає зброю Росії, і Північна Корея та Іран це роблять, а Китай не постачає жодної зброї. Ба більше, Китай не приєднався до санкцій проти Росії, але вони підтримують американські санкції. Наприклад, вони недоотримують гроші в банки Китаю, в китайські банки, від російських військових компаній, або є багато платежів з Росії до Китаю, які не спрацювали через американські санкції. Тож Китай у цьому випадку не є чимось на кшталт очевидного союзника. Тому я вважаю, що вся ця риторика Лукашенка не для українців і не для західних людей. Вона спрямована в бік росіян. Росіянам, я маю на увазі Москву та РФ, їм зазвичай подобається Лукашенко. Вони дійсно бачать когось, хто дуже схожий на Путіна або когось подібного, тому це найближчий друг для російської нації. І ми чуємо щось на кшталт, добре, тепер ми розуміємо, чому Путін не використовує ядерну зброю. Я не впевнений, що це спрацює, але все одно ідея така. Шановний Михайле, як ви можете оцінити Лукашенка? Чи розуміє Лукашенко, що якщо Путін загине в різних аспектах,
воєнному, політичному, життєвому аспекті, то Лукашенко загине разом з ним. Я вважаю, що у Лукашенка є певні амбіції щодо Росії. Насправді, у нього були давні амбіції стати президентом Російської Федерації, не тільки Російської Федерації, а й спільної, як то називають, спільної держави росіян і білорусів. З формальної точки зору, Росія і Білорусь є спільною конфедерацією. Ця конфедерація насправді не працює, але є домовленість про цю конфедерацію. А в 90-х роках Єльцин, перший президент незалежної Росії, пішов зі своєї посади, і тоді у Лукашенка з'явилася мрія бути президентом чогось на кшталт спільної держави. І це ймовірно, адже ми спостерігаємо за Лукашенком багато років. 30 років. Ви знаєте, він дуже амбітний політик. То чому, якщо щось трапиться з Путіним, чому б не стати таким компромісним варіантом для всіх саме Лукашенку? І в разі, якщо Путін помре фізично або політично, багато груп будуть боротися всередині Росії, всередині Москви, всередині Кремля, за владу у Росії. Тож, можливо, вони назвуть Лукашенка чимось на кшталт компромісної фігури для управління Росією та Білоруссю разом. Тому я вважаю, що ця ідея у нього є і досі. І мені здається, що громадяни Росії будуть щасливіші бачити Лукашенка, а не Путіна. Я не можу цього сказати, тому що не бачив жодних опитувань щодо порівняння Лукашенка та Путіна. Російським соціологічним агентствам явно заборонено робити таке порівняння, тому що ніхто не знає, чим це обернеться для Лукашенка чи для Путіна. Очевидно, що він є позитивним героєм для росіян, але порівнювати рейтинги зараз не можна. Гаразд. Отже, ви згадали про переговори, і The Times згадало про це теж. І в цьому випадку. Якщо Путін не піде на поступки і відмовиться від переговорів, Україні не залишиться іншого вибору, як перебувати в Курській області РФ і рухатися далі російською територією. Але ми розуміємо з вами і всіма нашими глядачами, всіма адекватними людьми у світі, що Путін ніколи не піде на жодні поступки. Власне, минулого тижня ми обговорювали, як він відхрестився від можливості переговорів. Або виправте мене. Ця фраза Путіна про те, що він не збирається вести переговори з терористами про українців, так він сказав, або з кимось, хто б'є по цивільних об'єктах в Росії, або щось подібне, або з кимось, хто погрожує атомній станції в Росії. Це просто жарт. Це не відповідає реальності. Путін абсолютно готовий до переговорів, і він відправив багато меседжів Україні та Сполученим Штатам, перш за все, і Європейському Союзу, що він готовий вести переговори. Очевидно, що він готовий до переговорів. Але я не вважаю, що зараз Україна перебуває в хорошому становищі для переговорів, тому що Україні потрібно більше російських територій, і Україні потрібно більше програшів в російській армії. На даному етапі Путін не готовий залишити українську територію. Очевидно, що він не готовий залишати всю українську територію, включно з Кримом, наприклад, і Донбасом. Він хоче все більше і більше українських територій, а в Україні народ України не підтримує жодного територіального компромісу з Росією. Будь-якого, просто жодного. Тому ні президент України, Зеленський, ні уряд, вони не можуть запропонувати цю угоду з Росією щодо територій, це очевидно. Тому план не в тому, щоб вести переговори. План насправді, як я вже згадував, полягає в тому, щоб утримувати цю російську територію стільки, скільки це можливо, і змусити Росію вивести війська з України на цю нову лінію фронту всередину Росії.
І саме тому українці, про яких ви згадували на початку нашого мовлення, розбомбили 3 мости на річці Сейм. Це річка під назвою Сейм в Курській області. І ця річка насправді схожа на природний новий кордон або природню нову лінію фронту між Росією та Україною. І в разі, якщо операція на цій річці буде успішною, то Україна буде контролювати на 700 квадратних кілометрів більше, ніж Україна утримує зараз російської території. Тобто загалом це буде близько 2000 квадратних кілометрів. Це як територія Сирії. Тому я вважаю, що план українських сил зараз полягає лише в тому, щоб поширити війну на все більше і більше російських територій. В інші області, не тільки в Курській області, а й в інші регіони. Тому що, наскільки нам відомо, минулого тижня тривали бої не лише в Курській області, а й у Белгородській області, де українські війська намагаються зайти всередину території Белгородської області через пункт прикордонного контролю. Я не пам'ятаю назви цього прикордонного пункту пропуску, вибачте, Колотилівка – це назва цього села всередині Росії, там, де навколо цієї Колотилівки в Белгородській області точаться бої між російськими та українськими військами. Отже, я вважаю, що Україна спробує вторгнутися ще у 2 регіони – Белгородську область та Брянську область. Так, і тепер ми це бачимо. Всі ми знаємо цю фразу про те, що мрії мають властивість втілюватися. Таким чином, операція України в Курській області спрямована на послаблення Росії та створення буферної зони. Головна мета України – послабити Росію та провести контрнаступальні операції. Ми говоримо про це, і президент України Володимир Зеленський погоджується з нами, зі мною і з вами, Михайле. Тож буферна зона в російській Курській області допоможе захистити прикордонні громади України від невпинного обстрілу. Путін хотів буферної зони. Про це можна нагадати. Зараз Путін отримав буферну зону, але з однією відмінністю – на своїй території. Так. Так, якщо Зеленський каже правду, тому що в цьому випадку я не впевнений, що це правда, тому що в цій промові Зеленський говорив не як президент України, а як головний командувач українських збройних сил. І як головний командувач Збройних сил України, він також входить, знаєте, до частини розвідувальної служби. Тому я не впевнений, що це правда. Але якщо, скажімо так, це правда, то справжня мета – це буферна зона і зона безпеки на території Російської Федерації. Тому в цьому випадку нам потрібна смуга протягом усього кордону між Росією та Україною, яка буде глибиною 40 кілометрів, тому що російська артилерія має дальність 40 кілометрів, а також російські реактивні системи залпового вогню також лише 40 кілометрів дістають углиб. А у нашої системи, Хаймарс, у нас 80-90 кілометрів, але у російських всього 40 кілометрів дистанції, 40 кілометрів дальності, тому 40 кілометрів смуги буде достатньо. Гаразд, зрозуміло, поживемо, побачимо. Сенатор США Марк Келлі вважає, що рішення України завдати удару всередині Росії може змінити правила гри в конфлікті, що триває. Про це повідомляє Політіко. Чи змінить вектор війни дозвіл наших західних союзників, США, Великої Британії та Франції разом завдавати ударів по законних військових цілях на території агресивної держави Росії далекобійною зброєю і чому цього дозволу досі немає, Михайле? Так, це дійсно змінює правила гри. Ми бачимо, що це змінює правила гри. Перш за все, ми бачимо це у засоби масової інформації, у західних ЗМІ. Щодня ми бачимо багато статей, багато репортажів на телебаченні про нашу війну. І востаннє, коли ми бачили стільки репортажів з нашої війни, це було у 2022 році, 2 роки тому.
Після цього громадськість втомилася від нашої війни, і ми не були в центрі, знаєте, в центрі новинного порядку денного. Але зараз ми знову в новинному порядку денному. І дійсно, одна країна за одною кажуть: окей, ви можете використовувати нашу зброю всередині Росії. Буквально кілька годин тому прем'єр-міністр Данії заявив про те, що ми можемо використовувати зброю з Данії всередині Росії. І що це означає? Що ми можемо використовувати всередині Росії F-16, тому що половина F-16 у нас з Данії. Тому ми можемо використовувати винищувачі F-16. Ще одна стаття, яку ми отримали з Великої Британії. У Sunday Times новий прем'єр-міністр Великої Британії також сказав, що ми можемо використовувати всю британську зброю всередині Російської Федерації, крім ракет Storm Shadow, тому що ракети Storm Shadow – це не лише британська зброя. Це зброя, яку створила Велика Британія разом з Францією та США. Тож ми чекаємо на цей дозвіл від Франції та США. Але зазвичай, якщо озирнутися на всю історію цієї війни, 2,5 роки, можна побачити, що коли один крок хтось зробив вже, коли одна країна зробила крок, наприклад, Данія та Велика Британія, до цього приєднуються і інші союзники, і роблять ті самі кроки. Так само було, наприклад, з постачанням танків, коли Велика Британія починала з якихось десятку з чимось танків Челенджер, а потім США, і Туреччина надала танки Абрамс, а потім прийшла Німеччина з десятками танків Леопард 2, а потім інші країни і так далі. Всі разом. Так, узгоджені рішення пішли всіх разом. Те ж саме було з F-16, коли вони починався тільки з Нідерландів, а потім пішли з Данії, а потім з Норвегії, і Бельгії, і Румунії, яка приєдналися як тренувальна база для пілотів-винищувачів F-16, і Сполучені Штати в нашій новій угоді про безпеку між Україною та Сполученими Штатами, також згадувалося, що Сполучені Штати поставлять Україні F-16. Так само буде і з дозволом на удари по російській території. Давайте просто почекаємо протягом 1 місяця. Я вірю, що у нас буде цей дозвіл. 1 місяць. Гаразд. Звучить чудово. Чудово. Знову не найкраща новина для Путіна. Російська армія вже втратила понад 600 тисяч солдатів убитими або пораненими з початку повномасштабного вторгнення в Україну, тому ми розуміємо, що немає ціни, яка б змусила Путіна припинити війну та вивести війська. Немає ціни в людських життях, немає ціни. На жаль, ми були дуже наївними на початку війни, коли думали, що, коли Путін втратить 100 тисяч людей, він зупинить цю війну. Але ні. 500 000. Ні. 500 000 втрат – те саме. Тому зараз ми бачимо, що він може втратити мільйони російських життів, і для нього це не має значення, абсолютно. І це не має значення для російського населення, як бачите. Так що це не тільки не має значення для Путіна, але і для російської нації. Вони нічого з цим не роблять. Їм начхати на життя своїх солдатів. Але що може зупинити Путіна, так це втрата грошей, тому що гроші для Путіна важливіші за життя. І третє – втратити свою владу. Це найнебезпечніше для нього. Втратити людське життя, мільйони людських життів – це неважливо для Путіна. І це не входить до його порядку денного. Але втратити політичну владу для нього дуже важливо. Тому я вірю, що він може зупинити цю війну принаймні теоретично, коли він побачить, що ця війна буде загрожувати його політичній владі. І у нас є 3 хвилини. Маємо ще поточні важливі новини на цю тему, а саме прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді планує відвідати Київ цієї п'ятниці, щоб збалансувати відносини з Вашингтоном і Москвою,
Але, за словами людей, знайомих з цим питанням, він виключив роль посередника у допомозі врегулювання російсько-української війни. Однак країна все ж погодилася передавати меседжі між президентом-диктатором Росії Володимиром Путіним та президентом України Володимиром Зеленським. Про це пише Bloomberg. Це його перша поїздка до охопленої війною країни з часів її конфлікту, повномасштабного конфлікту з Росією, і приблизно через місяць після того, як він зустрівся з президентом Володимиром Путіним у Москві, у день, 8 липня, коли Путін напав на дитячу лікарню Охмадит в Києві. Які ваші очікування від цього візиту і якою може бути роль Індії у нашій війні? Я не вважаю, що для того, щоб привезти повідомлення з Москви, варто купувати квиток з Делі, з Нью-Делі до Києва, тому що є кращий спосіб доставити повідомлення з Москви до Києва, а не через Індію, яка знаходиться далеко. Ні, Індія просто хоче зайняти збалансовану позицію в цій війні, абсолютно збалансовану. І Моді відвідав Москву минулого місяця. Тепер, я вважаю, йому потрібен такий самий крок в бік України, тому що Індія є союзником Сполучених Штатів, вона не є союзником Росії. І союзник Сполучених Штатів, глава країни, яка є союзником Сполучених Штатів, і він дуже залежить економічно і політично від Америки, він не може дозволити собі відвідати Москву, відвідати Путіна, але не відвідати Зеленського і українську націю. Це єдиний сенс цього візиту. Це символічний політичний візит, зовсім не миротворчий, і явно не економічний, тому що можна обійтися і без цих дуже далеких, дуже жорстких логістичних питань. Тому я вважаю, що це політичний момент, і це лише для того, щоб показати солідарність з українським народом. Михайло Шейтельман, політехнолог. Я кажу вам велике спасибі, Михайле, за ваш час і за те, що ви приєдналися. Дякую. Побачимося через тиждень. Дякую. Дякую. До побачення. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал «Війна і політика 24» та YouTube канал Михайла Шейтельмана. Ставте лайки та залишайте свої коментарі. Кожен глядач і ваша думка дуже цінні для нас. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України. Ми точно переможемо.